Сергій Малейко – лікар-хірург Корюківської районної лікарні, батько двох дітей. Та у 2014 році він зрозумів, що не може залишатися осторонь, коли країна опинилася у стані неоголошеної війни. Він йде до війська. В зоні бойових дій у складі першої танкової бригади перебував 3 місяці. Початком своєї особистої війни Сергій Малейко вважає Майдан. Він не був на барикадах, але підтримав Революцію Гідності. На хвилі ці народного такого підйому патріотизму, відчуття себе як українець, були зроблені ці кроки в напрямку власне служіння в Збройних силах. Я перезвонював в військкомат наш районний, казав, що я такий-то офіцер запасу, лишаю свої дані на потребу. Тиждень пройшов, мені в суботу перезвонили з військкомату. Повідомили, що такий-то, є ваші дані і запрошуєтесь в військкомат для проходження військової служби. А далі війна. Це був військовий табір базовий між Златоустівкою і Хлібодарівкою, Волноваський район. І невеличкий виїзд, кілька днів, Новогрудовка, здається так. Запам'яталось, це була осінь-зима, непрохідний, непроїзний ґрунт, важезний там, де ми були. Дорога запам'яталась від нашого цього базового табору до госпіталю. Нас були в основному травмовані, хворі. Ми надавали допомогу бригаді на місці. Все своїми руками робили, облаштовували бліндажі, облаштовували медичний пункт. Війна змінює людину. Можливо, я став трошки іншим. Це збоку, мабуть, видніше. Почав цінувати більш простіші речі, можливо. Своїх близьких більш цінувати. Під час проходження служби я здобув нових друзів, нові знайомства. І є хлопці, з якими ми підтримуємо контакт, періодично бачимось. Чи легко було повернутися до мирного життя? Там було все простіше, і ти знав, що ти робиш, ти на своєму місці, а нікому не треба було нічого більш доводити. А тут вже трошки обставини були змінені. Я бачу, як важко буває хлопцям, які приходять, у яких трошки життєві обставини, можливо, відмінні від моїх, у яких можуть бути трохи більші проблеми і з родиною, і з роботою. І коли людина побула на війні, вона була потрібна державі. Вона відчувала цю потрібність, коли сфокусована вся увага була на бійцях, на солдатах, і шана, і все-все-все. А потім приходить момент, людина приходить, і вона, виявляється, мало кому потрібна буває. Ті хлопці, які пройшли війну, які захищали свою державу, вони мають мати певні пільги і преференції соціальні від держави, яку вони захистили. Це має бути чіткий перелік, який би був дійсний по всій державі, по всіх громадах, стосовно всіх перевізників, стосовно всіх надавачів пільг. Особлива вдячність у лікаря до волонтерів. Виявилося, що в Корюківці теж багато було небайдужих людей. І це теж надихало і допомагало. Я знаю, факт такий, що нам на будівництво наших бліндажів медичної роти заготовляли ліс і привозили на волонтерських засадах у нас тут в Корюківці. Попросив, і буквально через кілька днів 2 великих КАМАЗи з кругляком приїхали,
не кажучи вже про продуктові ці всі набори, про забезпечення технічне. Велику справу було зроблено по військовій медицині. Дуже, дуже сильно допомагала волонтери закордонні діаспора з аптечками, так званими натівськими. Себе нема в чому докорити, та ти, можливо, не був під такими обстрілами, де безпосередніми, під кулями, але ти був там, де мав бути, не відмовився ні від чого. Те, що було зроблено на відсіч агресії Росії, все було зроблено вірно, все було зроблено правильно, це дало змогу зберегти державу, і вона має розвиватись, і має бути успішною.